Від продуктів харчування й до оплати різноманітних послуг на Львівщині суттєво зростають ціни. У порівнянні з літнім сезоном вартість продуктового кошика підвищилася майже на 1,5%. Про ціни на споживчому ринку та фінансові можливості покупців розкажуть наші журналісти. Жити на широку ногу чи затягнути ремінці – сучасні зарплатні залишають українців не перед великим вибором напередодні зимового сезону. Чи не найбільше зросла ціна споживчого кошику? До прикладу, за картоплю доведеться викласти 7 гривень, хоча рік тому її вартість була 4-5. Моркву і цибулю зараз оцінюють в 10 гривень, а капусту віддадуть за 7. Огірки, помідори – все йде зараз. Правда, все подорожчало, люди беруть. Дуже багато подорожчало. Як воно було на половину майже. Продавці нарікають, покупців на ринку стало значно менше. Та й ті, що є, не набирають чимало продукції. Несуть додому лише найнеобхідніше, щоб вистачило на перший час. Відтак хтось 50, хтось 200 гривень залишає у кошику, а пенсіонери взагалі інколи примудряються вкластися у 7-8 гривень. На думку експертів, з такою ціновою політикою ми повертаємося до помилок 90-х. Уряд на початку року взяв на себе забагато соціальних зобов'язань, і це коментувалося ще десь в лютому-березні, коли були такі рапорти і реляції переможні, що ми підняли зарплату мінімальну, ми збільшимо розмір пенсії, а звідки брати гроші? Зараз мілоште падає на бюджет, починають друкуватися гроші, бо їх не вистачає, а коли на ринок вкидаються лишні гроші при тій самій кількості товарів, то зрозуміло, починає зразу рости ціна. Не харчами єдиними. На відміну від продуктів, одежа не подорожчала. Ціна залежить від якості, адже зимовий сезон вимагає високої теплостійкості. Люди ходять, приглядаються, шукають дешевше, шукають якісне. Напевно, так. В порівнянні з груднем минулого року в середньому споживчі ціни у Львівській області зросли майже на 9%. В середньому ціни на продукти харчування от у вересні проти грудня минулого року зросли на 12,3%. Зокрема, хліб подорожчав на 11,7%, м'ясо і м'ясопродукти на 27%, молоко і молочні продукти в залежності від асортименту коливалися від 6%, зростання коливалося від 6% до 12%. Також помітно подорожчали фрукти майже у 1,5 рази. А от плата за комунальні послуги теж не стоїть на місці. Підскочила більш ніж на 11%. Та попри невпинне зростання рахунку в чеку, в управлінні статистики втішають. Ріст реальної зарплатні залишається помітним. Валерія Паненко, Дмитро Кривенко. Правда тут.